Привіт. У мене сьогодні буквально 2, максимум 3 годинки. Забігаю в ліс. Іду конкретно на одну місцину, де раніше мною було знайдено, мною ще з одним комрадом, було знайдено 4 срібних монети. Територія не дуже велика, тобто багато часу мені не потрібно. Тут я вже був двічі, щоправда, з апаратом Аською 400i пройшовся. І зараз в мене помінялося все, я маю новий апарат, Equinox 800. І хочу спробувати з ним, що мені дасть ця місцина. Відходив я той весь участок, який планував. До речі, досить класно по снігу ходити, тому що бачиш, де ти був, як ходив. Не дали мені до того результату, який я ходив. В принципі, було мною зроблено буквально навіть не 10 ямок, але чітко вичисане місце попередніми двома разами. Шкода. Йду далі, я сподіваюся, якісь знахідки будуть. І в мене лишається ще 2 години погуляти. Не дуже тішить мене зимовий ліс, але, в принципі, я не очікую від нього багато, оскільки дана лісопосадка ніколи не була старою. Попадаються гільзи. Зараз мені попалася перша монетка за цілий день, я ходжу десь 1,5 годинки. Будемо дивитися. Сподіваюся, щось стареньке, хоча більше, ніж на радянський якийсь тройку чи п'ятерку, воно не тягнуть. Окей, дивимося. Ось, лежить собі. Вилізла з ямки. Все в болоті, тому, скоріше всього, то якась радянська штука. Дуже важко щось зараз відчистити. Настали ті часи, коли просто порпаєшся в болоті. Хоча і в лісі приємніше ходити, ніж на полі, бо на полі це чисто болото місити. Але все одно розібрати, я сумніваюся, що щось вдасться. Просто залипле болотом, його хіба що відмивати вдома. По розмірах догадуюсь, так я і казав, що це трієчка якась радянська. До п'ятірки воно не натягує. Серп і молот от почав виднітися. Це все-таки радянська монета. Окей, це перша монетка. Як завжди, перша монетка дуже радісна. Слухайте, є в нас таке правило. Кожну ямку треба провіряти ще раз і ще раз. Щойно я достав радянську копійку, і мені вдалося її витерти, це виявилося рубльом. Рубльом, щоправда, затертий, не видно, який то рік. І провірив зразу за собою ямку, і бачу, ще одна копійка є. Давайте будемо доставати. Ось, вона наставилася, я її майже руками без лопати витягував. О, оце вже справжній рубль. Досить великий. Ай-яй-яй, через болото не зможу знову його відтерти. Не маленька копійка, це теж рубль, хоча, в принципі, там та була теж маленька. Навпаки, там та копійка, перша монета, була меншою, але там видно Ілліча, надпис СССР. Я в них не дуже розбираюся. Тут теж бачу вже, я не знаю, чи буде видно. От, СССР видно. Зараз постараюся в снігу відколопати і обов'язково буду ще раз перевіряти цю цікаву ямку. Ви ж уявляєте, яке розчарування було в тої людини, яка, маючи в кишені там 2-4 рубля, отак в бахі загубила. Ти собі йдеш такий додому, хочеш зайти, взяти собі пиво в кишені, а там нема. І за що? А колись на рубль, то ж можна було тиждень гуляти. Окей, буду дивитися далі і постараюсь зараз в снігу відчистити ті 2 монетки, щоб вам показати їх поближче. Ось, відчистив я тих 2 монетки. Гляньте, вони справді дуже різняться в розмірах. Якщо зараз постараюся знайти ракурс, щоб було видно. Бачите, вони 2 однакових, тобто і там зображений Ілліч з надписами СССР. І знову ж таки, так як і в попередньому відео розказував про те, що в лісі щось копійки не дуже зберігається, попри таку легенду, що навпаки лісне зберігання набагато краще, ніж в полі. Як бачимо, радянські монети не зберігаються в хорошому стані, які вже є. Це знахідка, не сьогодні недаром вийшов тих 2 копійки, але
Є? Вони є. Народ, третя копійка з одної ямки. Це вже можна назвати чітко розсипуха. Вона, щоправда, менша. Давайте будемо її дивитися. От тільки де вона є. Будемо знов шукати. Щойно була. Ей, де моя копійка? О, є. Давайте будемо дивитися поближче. Зразу її в снігу спробую відмити. О, це більше нагадує. Так, теж радянська, вже бачу. Герб їхній. Швидше за все, це 15 копійок. Так і є. 15 копійок. Розгледіти рік 1980 навіть вдалося. Не є стара монета, але от вона в мене є. Це вже третя з одної ямки. Зараз буду далі тут, аби пройдуся ще метр на метр. Можливо, будуть ще. Ну, це файно. Та копійка у мене. На одному тому самому місці. Дуже прикро, що це все радянське, оскільки я їх не дуже полюбляю. Але все одно, це є знахідка, четверта монета вже. От. По розміру, вона десь така сама, як перша, відповідаєте по першому рублю. Ну, явно, що це не 15, не 20 копійок. А, це 5, видно, бачу силует, це 5 копійок. От, і сигнали продовжуються, напевно, буде ще, ну, або, можливо, все. Окей, буду купати далі, зацікаво стає на одному місці, вже знайти третю, ой, яка тут четверта монета. Усе, на сьогодні в мене все. Мої пару годин закінчилося, а я збираюся вже додому. Не вдалося мені знайти ще одну монетку, хоча б срібну, в тому місці, де я був. Все-таки мушу чисто справедливості ради признати, що 400 Аська вичисила весь цей район, який я хотів пройтися. Ну і загалом по знахідкам давайте будемо дивитися. Їх небагато, оскільки часу немає, але вони є. Дивимося. Маємо розсипуху, 4 радянських монети, 5 копійок, 15 і 2 рубля. Потім гудзик, хоча я не думаю, що є щось старе, це швидше щось сучасне, і 2 українських монети. Що з цікавості з цими українськими монетами, вони були в півлітровій банці, і з боку біля них була ще кружка. Хто з якою метою це робив, не зрозуміло. Також з боку щось така от мильничка була. Я догадуюся, вона мені послужить як така собі скарбничка для моїх какаликів. Ну, на сьогодні все. Всім дякую за перегляд. Приєднуйтеся, долучайтеся до мого каналу, підписуйтесь обов'язково, ваші лайки або ж дизлайки є важливим для мене. Я буду знати, що я щось роблю правильно або ні. Все, па-па.